Так, друзі, Андрюха вернувся. Ніде він не пропадав. Тут на місці. Просто ми зараз сюди перебазірували, бо там жарко. Він по берегу там обшмалив. У любий тазик, Андрій. Быстро обшмалка там, где жарище, а сюда уже, где у нас более-менее прохладно, то мы уже тут. Я Андрею сказал, так, давай без фанатизма, чтобы не сильно жарко по берегу. И Андрей без фанатизма и робит. Андрій ніде не уїжджав, не в Польщу нікуди не уїжджав, він тут на місці займається тим, чим і займався. Розділка, услуга забойщика. Це не на услугу, це такі ж самі? Так, да. Ціна на... Так і є 600 гривень, одна головешка. Роботи у нас по району і по області ціна договорна. В зв'язку з таким топливом, ну, іменно ціновою політики, що все підпригнуло по топливу, тому, якщо на виїзд, то треба буде віддільно там розговорювати, договорюватися.
операцію таранина. Таранина, воно йому пиво напомина. Здоровий? Давай, ти красну, так ми зараз у нього зложимо, а йому понесемо так. Конечно, лито до октября. Так можно ее сюда поставить? Конечно. Конечно. А хотя мы можем ее выйти, да? Да ну лучше там ставить. Ну да. Я прикопю ее сюда. Все, хай будет, я же вышу там порубал. Да, да, да. Андрей признал нашу бойню новую. Ну, раз девочки це. Каже, нормально так. Підготовились, ладно, вже прийду до вас. Сашко казав, першотравенський буде різати свинину. А, Сашко ж казав, буде першотравенський різати. Чого? Ні. А, чого? Я кажу, якщо є желання, научите, правильно? Ні, ні. Бо желання. А, він виключається, так нагнав, понятно. Так, ну виходить, чуть-чуть підстило, не сильно, але підстило сало. Андрюха вже ушнулив, уїхав, зараз должен заїхати, корито мені завезне. І буду нарізати, тому що ж далі особо нічого, вже дзвонять і дзвонять, де м'яси дістали. Поэтому надо не тянуть. Вопросов то немає, конечно, коли не коли сам можу. Ну а вообще надо уметь. Андрей каже, все надо уметь самому. А так як то, да? Такие вот дела, друзья. Кто там думал, что Андрюхи уже не будет, Андрей уже не приедет резать? Ні, вы ошибаетесь, Андрей. Буде, як и резать, так и резать. Мы просто коли-не-коли, вроде самому интересно попробовать набить руку. Не без цього. Я раньше так сало не міг порізати, а сейчас шмаляхаю, як як наче я його все время шмалю. Ну так, як кирпичики складаються. Так, чуть-чуть підстило таке холодненьке сало.
так проще. Тут, конечно, коли на вулиці жарища, тут намного проще. Хай воно не совсем комфортно, тут немає у нас самої колоди, де можна розрубати ребра і тому подобне. Туди носимо. Ну, я думаю, перенесу сюди колоду рядом. Андрій каже, рядом постав, вийшов, тік-тік і назад сюди закинув. Мух нема, комфортно охолодається, все хорошо, то есть отлично. А вже як похолодає, то і все там на старому місці може буде роботати. От так. Кондиціонер, я б поставив би кондиціонер, ну він не нужен. Хватає цей холодильничка, плюшечка цієї. І що нам його? 2-3 часика воно поработає і все, і до следующої неділі. Андрюха приїхав, він комусь заділав перед нами, а це він вже після шабашки до нас приїхав. І походу ще кудись поїде. Ну я точно не знаю, не спрашував. Ну, примерно так. Спасибо за внимание. Не обессудьте. Всем пока.